Всім привіт! З вами генеалог Сергій Фазульянов, і сьогодні ми продовжуємо дивитися Who Do You Think You Are з Девідом Теннантом. Це вже третя частина, яку ми дивимось, і я не буду дуже сильно розтягувати. Минулого разу була така серія або частинка серії, яка була досить такою камерною, досить домашньою, де він спілкувався з дядьком про свого діда по лінії Маклаудів, про те, як він грав в футбол, про події, які відбувалися паралельно з його грою. Сьогодні ми будемо дивитися третю частину, де Девід Теннант відвідує Дері, тобто місто, за яке, за команду футбольну якого грав його дід Арчі Маклауд. Ну і послухаємо, подивимось, які події були, відбувалися під час його гри за клуб Дері, і що Девід знає сьогодні. Ну, він то знав ще це в 13-му році, а ми сьогодні дивимося. Derry City's home ground in Londonderry in Northern Ireland. Північна Ірландія, так як я і казав, що дуже цікаво, що шотландець поїхав грати в Північну Ірландію, хоча з огляду на близькість, скажімо так, історичну і подієву, і, якщо я не помиляюсь, навіть релігійну, тобто католики ті, хоча є різні клани з різним релігійним непідпорядкуванням, релігійною приналежністю, отак от. Але в випадку з паном Маклаудом, з Арчі Маклаудом, судячи з усього, для нього не було проблемою грати в Північній Ірландії. It was here in the 1930s that Archie MacLeod became a local superstar. David's with Billy and Barry McLaughlin, Irish cousins he's never met before, who've supported Derry City for 40 years. Зустрівся з ірландським кузеном, з яким ніколи не зустрічався. Прикольно. This is where his grandfather scored 57 goals in a single season. A remarkable record that still stands today. О, непобитий рекорд по кількості забитих м'ячів за сезон. Клас. Archie MacLeod would play here on a wintry day, a wintry Saturday, and the wing would run up here, yeah, on a wet, sodden ground, a big heavy ball, and he would cross the ball over, and Archie would head it on for another goal. Yeah. In the crowd, Archie and Nelly are still remembered by former Derry player Matt Doherty. So Matt, I've met you tonight. Yeah. You played for Derry City. I played for Derry City, yes. And your dad played for Derry City. Correct, yes. And your dad played with my granddad. That's right. I must tell you about the day my mother told me about it. She was sitting in the stand with Nelly Blair on the other side. Yeah. And a few of the supporters was giving Nelly a hard time about Archie, knowing that she was engaged to Archie. Right. And they weren't married at this time. And of course, Nelly stood up and walloped them over the heads with her umbrella. That is, sounds like the granny that I knew. I have to say that. Really? That would figure. Is it true that Nelly was a bit of a beauty queen? Do you think he sort of noticed? He stole a good looking woman out of Derry. Yeah. So I mean, that have been quite a sort of celebrated couple then, do you think? Oh, of course. Yeah. I like that idea. Beckerman. Тобто дід був місцевою зіркою команди, і ось Девід спілкується з колишнім гравцем, батько якого теж був колишнім гравцем команди і грав якраз з дідом Девіда, з Арчі Маклаудом. Досить цікаво, і занурення в атмосферу футбольну. Я хоч і не є там ярим вболівальником чи гравцем футбола, це все ж таки це цікаво, це досить таке атмосферні речі. Beckerman. It's Posh and Becks. Posh, it's Posh and Becks. Archie must have had a ball coming here.
thought, this is God's country, and I'm a big star here, and I'm going to go out with a local beauty queen, and I'm going to have a rare old time. So don yourself, Archie, that's what I say. It's great here. It's nice hearing bits and pieces about your hand tonight as well. Якщо я правильно зрозумів, то Арчі якраз тут, в Дері, одружився з бабусею Девіда, яка була місцевою королевою краси. Цікава штука. Я, звичайно, досить багато речей через місцевий акцент і шотландський, ірландський пропускаю, але... Загально це більш атмосферна річ, це дуже цікаві штуки, коли не стільки важливо, що саме кажуть, а коли важливо ось ця от атмосфера, коли ця занурення, воно йде за рахунок інтонації, за рахунок посмішок, за рахунок там якихось емоцій, це дуже класно. Хоча інформативна частина, звичайно, досить важливо, але це ось інформативна частина якраз от такої м'язового типу, як ми називаємо це, м'язами, які ми вдягаємо на скелет. І ось це шоу, воно якраз розповідає більше сконцентровано на оцій емоційній складовій, на фактологічній, з побутової якоїсь історії людей, з якихось цікавинок, з їхнього повсякдення. А в той час, як генеалогія, як така, вона ось була на початку сконцентрована на конкретних фактах, на конкретних фактах, на конкретних записах про конкретних людей, про дати народження, шлюби, смерті, тобто основні події, переїзди, нагороди, праця. А ось атмосферу, а занурення в повсякденність дають ось такі от класні штуки, як от якраз спілкування з людьми, які або бачили пращурів, або чули про них історії від своїх батьків. Це дуже класно і приємно. Я так розумію, що ми там майже на кінці ролик. Because it all ties in with the woman I remember, who of course was much older and had lived a life by then, but the idea of her being here and being quite a formidable character and battering people with her umbrella, that all fits. Ну, от якраз він каже, що він пам'ятає Блер, це з Блерів бабуся його була, і він її пам'ятає, що діда він вже, я так розумію, не застав, а от бабусю. Це дуже класно, це як дотик такий до часу, до історії, до людей. І в мене багато таких речей відбуваються через мою прабабусю, яка померла, коли мені вже було 16 років. От, і дуже багато історій, дуже багато речей я знав від неї. І її два брати і сестра були живі, коли я вже був у віці, коли міг щось розуміти, запам'ятовувати, відчувати вже так, щоб воно закарбовувалося в пам'яті, я пам'ятаю, і бабцю, найстаршу з дітей в цій родині, бабцю Феню, вона померла в 98-му році, коли їй було 92 роки. І моя бабуся 14-го року померла в, відповідно, 2004-му. І менші брати вже 20-х років народження, і дід Володька, дід Андрій. Причому з дідом Андрієм дуже активно спілкувалися постійно. Я всіх цих людей пам'ятаю, я цих всіх людей чув історії, бачив їхні характери, бачив їхні... А, ще сестра, найменша сестра Марія в них була, на жаль, вона найменша з них усіх прожила і... щось там 61 рік чи щось таке, тобто теж там чи 67 років, ну тобто там не дуже багато, і вона в 90-х теж чи на початку 2000-х померла, але
Але я оці всіх людей бачив, коли йде згадка, от той, от цей, і про цього, і ти таку якесь відчуваєш не то тепло, не то якусь ось таку от приємну згадку, так як дотик до часу, до людей, до власних спогадів. Це дуже-дуже і дуже круто. А десь такі самі емоції я відчуваю, коли бачу фото цих людей і ті фото, яких я ніколи не бачив, там, або бачив колись давно, і вони от знаходяться наново, відкриваються для мене. І це класне таке відчуття, класна емоція, яку дуже і дуже хочеться закарбувати і зафіксувати надовше. Ми будемо дивитися далі, якщо не помиляюсь, ще три є ролики з Девідом Тенаном. Тенант. Девід Макдональд, якщо бути відвертим. То ми ще запишемо відповідно три реакції і перейдемо до когось іще, тому що, на щастя, Who Do You Think You Are даємо досить великий простір для запису наших відео і реакцій, і знайомства, головне, з цим форматом. Я сподіваюся, що у нас в Україні скоро з'явиться щось подібне, але ми або маємо винайти велосипед, або дочекатися, коли знайдеться ініціатива, знайдеться бажання, воля і фінанси на придбання або цього, або аналогічного формату для нашого телебачення. Я вам дякую за увагу. З вами був генеалог Сергій Фазульянов. Вподобайка, поширення, підписки на канал, коментар під відео. Вітаються, як і приєднання до когорти наших патронів на Патреоні для підтримки каналу, розвитку наших проєктів. Всім, хто нас підтримує, хто на нас підписаний, дивиться, коментує, я дуже дякую. Будьте здорові! З вами був генерал Сергій Фазульянов. Бувайте!